Дуга опускається, дає змогу виводити різні проєкції. Кардіолог Лубенської лікарні інтенсивного лікування Андрій Попчук показує ангіограф – обладнання, яке призначене для дослідження судин. З допомогою ангіографа, для початку все, будемо лікувати гострі інфаркти міокарда, це з допомогою стентування. Стентування – це операція по відновленню кровотоку коронарної артерії. Ремонт кабінету, де встановили ангіограф та монтаж обладнання, тривалий майже рік. Нині роботи завершили, каже директорка лікарні. В прошлому році було доставлене це обладнання, а в цьому році воно закінчена кімната з усіма нормативами і обладнання було змонтоване. Хворі, які з гострою серцевою патологією, з інфарктами, до нас приїжджають до лікарні із нашого району, із районів, які до нас відносяться, до нашої лікарні. Ми їх транспортуємо, вимушені транспортувати до обласних закладів, де їм надається спеціалізована допомога. Саме за допомогою цього апарату ми будемо мати можливість надавати цим хворим допомогу ближче, що буде скорочувати і час їхнього надходження. Придбали апарат приблизно за 8,5 мільйонів гривень. Це гроші з держбюджету, каже Андрій Хорошковатий. Триває зараз оформлення дозволів на використання цього обладнання, це в частині радіаційного нагляду. За словами Андрія Хорошковатого, на отримання дозволів може знадобитися до 2 місяців. Такі ж кабінети є у 2 обласних медзакладах у Полтаві. Це буде третій повноцінний катлаб в Полтавській області. Це в нас так називається катетеризаційна лабораторія. Саме в місті Лубни, яке дуже зручно розташовано на магістральній трасі, цей катлаб може покрити прилеглі райони, такі як Лохвицький район, Пирятинський район, Оржицький район, Хорольський район. Як розповів директор обласного кардіоцентру Костянтин Вакуленко, протягом 2022 року на Полтавщині було майже 1800 випадків інфаркту міокарда. Дарина Литвак, Богдан Казирід, Суспільне новини, Полтава.